Я вітаю радіослухачів Буковинської хвилі, телеглядачів Чернівецького променю в ефірі «Ластівчине гніздо». З вами, як завжди, Богдан Ластівка. Мистецтво рухає нас вперед. Без мистецтва, ну, я собі особисто не уявляю нашого життя. Тому у нас сьогодні в гостях чудова жінка, професійний художник Ірина Вікторовна Зіник. Ірина, доброго дня. Доброго дня. Я знаю, що ви в Чернівцях вже 5 років, протягом 5 років. І як ви, і взагалі, як вам місто Чернівці? Я знаю, що ви приїхали з Луганська. З Луганської області. З Луганської області. І як ви влаштувалися в Чернівцях? Мені цікаво, як вас зустріли Чернівці? Як вам місто? І чи є у вас тут друзі з'явилися за цей період часу? Так, ми вже 5 років тут живемо. Дуже місто подобається. Для мене це Європа. Дуже гарно, я не знаю, люди шикарні, друзі нові. Ну, ми переселенці, так сталося в нашому житті. І, ну, є переселенці, друзі нові, є, ну, місцеве населення. Художник для вас – це поклик серця чи засіб для існування? Чому я питаю, я колись також дуже любив малювати, і в школі на уроці географії я намалював 5 карбованців синім олівцем, так чудово намалював, а викладач мені каже, за твій малюнок, за твій виріб я тобі ставлю 5, а за поведінку 2. От таким чином, після цього я гроші не малюю, тому що пізніше я зрозумів, що гроші не потрібно малювати, потрібно малювати душею, серцем, а гроші з'являться в будь-якому випадку. І в вашому випадку, як ви почали? Ну, почала. Я не знаю, я скільки себе пам'ятаю, я малювала завжди. В дитинстві все одно я малювала і малювала. І було таке бажання стати художником, ну, якось не сталося. Я енергетик по образуванню. От. І коли мені стало 40 років, я собі дозволила оцю таку шикарну ідею малювати. І дуже-дуже рада цьому. Ваш улюблений художник, чи у вас був хтось, ваш кумир, скажімо так, чи якийсь напрямок вам більше за все подобається, чи той, на кого ви орієнтувались? Ні, не було. Я, ну, не замислювалась просто. Малювала собі, малювала, як вийшло. Ну, потім, коли вже я тісно так стала малювати, дізнаватися, то мій художник, ну, зараз такий відомий, Анатолій Криволап. Це український художник? Так, да, український, да, він такий, ну, знаменитий художник, востребований. Ну, мені близька його техніка, його подача, його цвітова гама кольорова. От, і надихає ще те, що він найдорожчий художник України. Сьогодні? Так, сьогодні. Ну, ми про вартість і про дорожчих, і недорожчих, і недорогих художників, як ми продаємось, ми трошки пізніше поговоримо. А от ви особисто, в яких техніках ви працюєте сьогодні, і що ви починали? З малюнку просто, з олівця, чи як? Ну, в дитинстві олівці, так. В основному олівці. А потім я познайомилася з такою чудовою технікою енкаустика. От, це був 2000 рік. І я побачила у друзів на стіні картину таку не А5 формату. Там такі були стилізовані гори і море. І коли я запитала, я просто заліпла на цій картині, і коли вони казали, що це дитина намалювалась, сімикласник, їх син, і вони, ну, сказали, ну, мені розповіли, що це утюгом, ну, праскою і восковими олівцями. І от це мене захватило просто. Я подумала, що це моє, от я... Мені треба
треба, просто треба це попробувати. Тобто ви без цього просто не могли. От я зараз процитую, я не пам'ятаю видання, в якому я знайшов наступне. Mm-hmm. Унікальність робіт художниці полягає в тому, що крім картин, написаних в техніці енкаустика, гарячим воском, художниця з Чернівців представила колекцію авторських ляльок. Свої роботи Ірина Зіник вже представила на 9 персональних виставках, а ляльки представляються вперше. Що це за ляльки, як ви на це вийшли, і чому саме ляльки? Ну, це так дивовижно, навіть для мене. Ну, на чередній моїй виставці в Луганській області, там, в городі Рубежна. Мені, ну, сподобалась ця ідея, як жінка, яка вже на пенсії, вона, ну, шиє ляльок. І зацепила мене фраза, що її чоловік дозволив їй шити ляльок. Mm-hmm. Я подумала, що мій чоловік мені теж дозволив. Що немає якоїсь магії, містики, тому що є ляльки, ні, знаєте, ні, як... Ні, зовсім немає. Це якось такий, ну, душевний, не знаю, отклик, чи що, як сказати. Мені подобалась, ну, сама ідея, ну, створювати. Mm-hmm. Створювати, ну, творчість – це моє-моє. І, ну, років за два... я шукала свою куклу, свою ляльку. Мені це було дуже, іменно своє, щось створити своє. Я задавала собі питання, яка Ірода, яка твоя лялька, яка вона має бути. І я в себе, в серці бачила її таку тендітну, таку струнку, таку модель. І потім, обличчя я не бачила. Я художник, я можу передати там емоцію якусь, але мені, ну, нав'язувати не хотілося ці емоції. Ми ж жінки такі, у нас 7 п'ятниць на неділі. Да, ми жінок знаємо дуже добре. Ну, жінок, без жінки ми не можемо, з жінкою теж не просто треба розуміти і психологічну сторону. Скажіть, от виставки ваші, у вас 9 виставок, ви готуєте 10-ту зараз. Ні, була вже 10-та. Вже була? Так, да, була 15 серпня, так. Угу. З чим я вас хочу привітати. Дякую. Вибачте, що я був не в курсі просто. Наскільки важко вам було організовувати виставки на Луганщині і яка різниця між Чернівцями от в організації виставки в Чернівцях? Ну, в Чернівцях в мене було 2 такі персональні виставки. А коли я почала малювати воском, показала свої роботи в галереї «Місне» в Сєвєродонецьку, це було вперше. Ну, їм сподобалось. Я не художник по образованню. Ну. І я дуже скромно зайшла в галерею, показала їм свої роботи, і вони якось так зацікавились, і ми назначили дату, коли буде моя перша персональна виставка. Це було 2012 року, в січні. От, і якось так от закрутилося, я не знаю, одна галерея узнала би мені, потім друга, потім третя, і вони самі мене шукали. За кордоном ви не організовували? Ну, персональних не було ще, ні. Як взагалі, якщо ви слідкували за цим питанням, як живуть галереї в Україні сьогодні, і яка різниця між галереями за кордоном? Чи продаються ваші роботи, наприклад, і чи ви займаєтесь, і наскільки вони продаються? Ну, в галереях не можу сказати, що прям на ура, от це моя ще мечта, це моя мрія. Ну, не можу за кордоном зрівнювати, мене там ще не було. Якими, по-вашому, якими якостями повинен володіти художник? Ну, я думаю, що в ньому, повинна бути душа, це перше. І таке безкінечне вдохновення. Угу. От безкінечне, тому що, якщо немає натхнення, то не буде роботи, так, в принципі. Так. Бажання, натхнення. Це... В будь-якій справі є переломні моменти, в будь-якому житті
безумовно, також є переломні моменти. Ваш переломний момент, це, напевно, був переїзд з Луганської області в Чернівці. Ну, а як так, у творчої людини в вашому житті, коли і який був, як ви вважаєте, такий вагомий переломний момент? О, я навіть не знаю, як сказати. Чи ви просто поступово рухались? Ну так, да, я якось на цей шлях зайшла і йду собі, і радію життю. Я не знаю, це творчість, мій живопис, він надихає, він спасає. Цей переїзд з Луганська, ця війна, я не знаю, це так дуже якось, ну, спасло. Ви нічого не малювали на військову тематику? Ні. Після, не хочу, ви не хочете малювати війну, ви хочете малювати тільки мир. Так. Ну, в принципі, це добре. Маєте ви бажання повертатись в Луганськ назад, якщо, наприклад, закінчиться війна, чи вона зупиниться? Тільки в гості. Ви вже з Чернівців повертатись не хочете. Ви отримали тут якесь житло, чи ви знімаєте сьогодні квартиру, чи як? Ні, ми знімаємо квартиру, ну, дім. Угу. Дім такий гарний. Угу. Мені тут подобається. Що вам в житті заважає, а що допомагає вам в вашій творчості і взагалі в вашому русі по життю? Нічого не заважає. От, ну, нічого. В мене нема таких пунктиків. В мене нема тормозів. Mm-hmm. Я не знаю, я така... Хочеться малювати і все. Я малюю, творю. Ну, оця свобода для мене це основополагаючий якийсь такий пункт, момент. Я собі дозволяю, це розкіш, яку я маю. І от ви як жінка, як ви особисто себе можете охарактеризувати в двох словах? Мирна, щаслива. Мирна і щаслива. Ну, безумовно, це просто чудово. Я думаю, що наші режисери зараз показують, напевно, ваші роботи, і телеглядачі Чернівецького промені можуть подивитись на ваш витвор мистецтва. Якими техніками ви ще володієте і що у вас на меті? Може, ви щось хочете зробити, у вас є якісь плани, але ще не здійснилась ваша мрія? Плани? Ну, техніка – це, ну, енкаустика – це моя страсть. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цю техніку, тому що, мабуть, не всі знають, що таке енкаустика. Енкаустика – це пов'язано з воском. Гарячим воском, гарячим способом він наноситься на впітому поверхню. Це холст, мрамор, камінь, бумага, картон. До того просто якийсь малюнок наноситься, напевно. Ну, я не малюю, ну, ескізи не роблю. В мене нема навіть ідеї якоїсь там. Коли я сажусь малювати, тут повна свобода. От я навіть не знаю, що в кінці вийде. Це, ну, я в захваті від цього сама. Мені цей от процес, ну, взагалі, дуже подобається. Вот. Ну, коли це твоя страсть, то просто це все сказано. Крім художнього, якщо ви художник, наприклад, професійний, чим ви займаєтесь ще, що ви любите? Мабуть, у вас є якісь хобі ще, чим ви захоплюєтесь? Ну, я не знаю, якось це, як сказати. Ну, так, я шукаю своє щастя. Я його знаходжу кожного дня і ділюся цим з другими. Це моє хобі. Ну, навіть так. Ну, ви зустрічаєте своїми, напевно, клієнтами, які, або де ви шукаєте людей, яким, наприклад, подобаються ваші, крім виставок, крім вернісажів, крім галерей. Да? Сарафанне радіо, інтернет. Живу буквально в Інстаграмі, в Фейсбуці. Да. Тобто Фейсбук допомагає вам в цьому відношенні? Так. Я пишу пости. Я дуже люблю фотографувати. Мій батько був фотографом. Навчив мене посміхатися. Якщо ваш батько був фотографом, я розумію, ви не займались портретом серйозно? Не хочу я. Це не моє. Ну, не ваше? Ні. Не моє. Акварель? Акварель...
ну, подобається, но так, со стороны. Про що ви мрієте в своєму житті? Ваша мрія, до якої ви йдете, наприклад? Чи у вас є така, наприклад, мета, до якої ви прагнете досягнути? Я не знаю. Я хочу, щоб мої діти були щасливі. Угу. У вас двоє дітей? Ну, зараз двоє, так. Да. Угу. І я думаю, що ще очікується, мабуть. Ні, ви вже... Просто вже пішла, дочка пішла цього літа від нас. Чим захоплюються ваші діти? Інтернетом. Угу. Інтернетом. Так, а ви не рахуєте, що це трошечки, ну, недобре, коли людина постійно, тому що вона перенавантажується цією, ну, таким шквалом інформації, інколи правильною, а інколи фейковою, тому і вона засмічує дещо. Я особисто по собі можу сказати, що дуже багато різної інформації, коли ти отримуєш, і тим більше частина з неї зайва, то воно нам дещо заважає займатися тими щоденними справами, які нам потрібні. Яка ваша точка зору з цього приводу? Ну, я согласна з вами, да. Но вони вже дорослі діти. Ну, 21 рік, 23 роки, і вони свою думку мають. Ну, я професії, чим вони цікавляться ще? Ну, працюють десь, є якісь... За кордоном. За кордоном, ага, ну, я розумію. От, що б ви порадили молодим починаючим художникам, які тільки починають брати в руки олівець, пензель чи щось інше, чи ліпити щось з пластилину або з гліни? І, мабуть, мріють стати художниками в подальшому. Які от ваші настанови як художниці? Ну, віра в себе – це основне, і перше навіть. А друге – це сміливість. Просто сміливість, тому що без нього... Без сміливості дуже тяжко. Ну і що ж, я вам хочу побажати, принаймні, творчих подальших успіхів. Здоров'я міцного. Дякую. Вам, вашій родині. Дякую. Нам дуже приємно, що ви з Луганська знайшли себе тут, в Чернівцях, що ви тут влаштувались. Це дуже важливо. І, до речі, ви чи мріяли ви про Чернівці, чи ви просто випадково сюди приїхали? Ми мріяли, ну, десь 5 років до того, ми мріяли так конкретно прям сюди переїхати. І отак сложились обставини, що ми тут, і я рада. Ви раніше були в Чернівцях вже? Ну, в мене корні, мій дід з Тернопільської області, угу. Так. У мужа з Галичини родичі, тому ми как би тут не впервой. Розумію. Я хочу вам ще раз побажати подальших творчих успіхів, і я впевнений, що ми і наша аудиторія будуть мати таку можливість спостерігати за вашою творчістю в Чернівцях, друзі. У нас в гостях була професійна художниця Ірина Вікторовна Зіник, якій я дякую за наш сьогоднішній ефір. Дякую. Ну, а ми прощаємось з вами. На все добре, до нових зустрічей, і нехай вам щастить.